Ділити з теплом та гарячими стравами. Патрульна поліція долучилась до проєкту «Тиждень відкритих людей» і нагодувала літніх людей смачними та корисними стравами в одному з благодійних будиночків клубу «Життєлюб». Чим частували стареньких, бачила наша Юлія Нічволота. Ну, конкретно моя локація – це суп. Суп дуже смачний, пахне дуже добре. Так, у нас тут і курятин. На друге. Ось такими смачними та поживними стравами протягом тижня безкоштовно годуватимуть літніх людей волонтери, представники бізнесу та соціальної сфери. Порцію тепла можна буде отримати у Києві в благодійних будиночках «Обід без бід» від клубу «Життєлюб». Першими до проєкту «Тиждень відкритих людей» долучилися співробітники патрульної поліції. Це акція з корпоративного волонтерства. Ми запрошуємо бізнеси, які є в Україні, щоб їхні представники прийшли та поволонтерили в наших будиночках «Обіду без бід», роздавали їжу «Батаді». Ми робимо це для того, щоб люди зрозуміли, що для того, щоб зробити добру справу, не потрібні якісь надзусилля, можна просто виділити годину на день, і це вже буде добра справа, «Батаді» будуть щасливі. Страви пенсіонерів щодня готують кілька столичних ресторанів, а потім доставляють їх до будиночків «Життєлюба». Загалом щодня проєкт «Обід без бід» можна годувати 1500 літніх людей. Кожен день сюди в будиночок пообідати приходить від 120 до 150 людей. Ну, погода, тривоги, на жаль, ми живемо в такий час. Всі вони отримують свою порцію. Ой, сьогодні до нашої акції приєдналась патрульна поліція міста Києва, на що я дуже з задоволенням дивлюсь, бо дівчата, хлопці, коли долучаються до такій доброї волонтерській справи. Пані Наталя у Києві вже рік. Вона виїхала з Бучі, коли місто було в окупації. Жінка каже, завдяки проєкту «Обід без бід» вона наголодувала у скрутні часи. «Життєлюб нам кожен день, крім суботи і неділі, видає якісь харчі. Ну, ми нагодовані, ми накормлені, ми якось існуємо. Це дуже важливо, бо якщо б цього не було, нам і борщ дають, нам супчик дають, нам кашу дають, нам котлетки дають. І все те, що ми їмо вдома, то все нам дають. Це дуже добре, і це дуже підтримує нас і підтримує всіх людей, які тут стоять. Наразі благодійники відкрили збір на продуктові набори для літніх жителів столиці до Великодня. Підтримати пенсіонерів можна пожертвуваннями на сайті фонду «Життєлюб», а також у якості волонтера в одному з благодійних будиночків.